Як збільшити ліміт на вихідні перекази з карти на карту на суму понад 150 тисяч гривень? Так, це можливо, і ми з командою вже маємо десятки успішних справ. Детально ділюся нашим досвідом, тому додивляйтесь до кінця, щоб розібратися з цим процесом та збільшити собі ліміти. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Ви знаєте, що Нацбанк обмежив вихідні перекази на суму понад 150 тисяч гривень з 1 жовтня, і це автоматичний ліміт, який застосувався до всіх карток. В пункті 4.2 постанови Нацбанку номер 102 встановлена автоматична заборона для всіх карток на вихідні перекази з карти на карту на суму понад 150 тисяч гривень. Проте, зразу ж в пункті 4.4 вказується, що банки зобов'язані розробити правила, які дадуть змогу клієнтам підтвердити свій фінансовий стан та збільшити ліміт вихідних переказів на суму понад 150 тисяч гривень в місяць. По суті, в нас є три способи, як обійти ліміт переказів на суму 150 тисяч гривень в місяць. Варіант перший передбачає те, що ви будете просто користуватися картками різних банків, яких ви можете мати необмежену кількість, оскільки ліміт 150 тисяч діє в межах одного банку. Варіант номер 2 визначається у пункті 4.2 102 постанови Нацбанку, і там зазначено, що коли клієнт банку доведе джерело походження коштів, йому можуть збільшити ліміт вихідних переказів. Ми про це детально будемо обговорювати. Ну і варіант номер 3 – це коли ви доведете як клієнт банку, що ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Отже, як наслідок, ми бачимо, що ліміт 150 тисяч гривень автоматично застосовується для всіх, але якщо у вас є гарні документи, їх можна надати банку як джерело походження коштів і збільшити цей автоматичний ліміт. Процедура збільшення ліміту на суму переказів понад 150 тисяч гривень означає самостійно викликати фінансовий моніторинг банку і надавати всі документи та пройти цей моніторинг і за результатами цього моніторингу отримати рішення про збільшення лімітів переказів. Точно немає сенсу пробувати збільшувати ліміт вихідних переказів з карти на карту тим клієнтам банків, які відкрили рахунок менше, ніж 6 місяців тому. Також точно нема сенсу пробувати збільшити ліміт, якщо у вас немає податкових декларацій, де видно хоча б декілька мільйонів задекларованих доходів. Також точно немає сенсу навіть пробувати збільшувати ліміт переказів з карти на карту тим, хто займається умовно купівлею-продажем криптовалюти, ганянням коштів з карти на карту чи виплатою сірої зарплати. Це передбачає системне скидання коштів на карти різних людей, що приводить до блокування таких карток. Після того, коли ви збільшите ліміт переказів з карти на карту на суму понад 150 тисяч гривень, всі ваші перекази під пильним наглядом банку, тому вони мають бути максимально юридичні, прозорі та зрозумілі. З моєї практики я бачу два основні сценарії, як збільшується ліміт переказів з карти на карту – легкий та складний. Під легким сценарієм зазвичай попадають ті люди, які користуються банком багато років, в них є хороша історія, і до введення обмежень вони робили вже перекази з карти на карту на суму понад 150 тисяч гривень в місяць. Неодноразово подавали в банк податкові декларації, і в такому випадку досить часто банк просто спитає, куди плануєте скидувати кошти, запросить податкову декларацію додатково свіженьку нову, і все, після цього навіть в чаті можна збільшити ліміт ваших переказів. Складний сценарій у тих, в кого рахунки не так давно, декларації банки ще не бачили, і тут, по суті, буде повна процедура фінансового моніторингу, де треба готувати офіційний лист і пояснити, звідки у вас джерело походження коштів. Офіційний лист в банк має готуватися по наступній структурі. По-перше, ви повинні розказати, чим ви займаєтесь та звідки берете кошти, тобто розкрити свій податковий статус. Наприклад, у вас інтернет-магазин на маркетплейсі, і ви розміщуєте товари, і там отримуєте замовлення, або ви найманий працівник, або ви ФОП-фрилансер. Далі у розділі 2 варто описати юридичний компонент, тобто зареєстрований як ФОП чи ТОВ, сплачую податок на дохід та чистий прибуток зберігаю на картках, якими хочу розпоряджатися. В третьому розділі варто показати документи, на основі яких ви працюєте, тобто описати своїх постачальників та первинні документи на закупку, описати податкові декларації, показати договори, по яким ви співпрацюєте. В четвертому розділі варто описати ваші транзакції, які ви вже здійснювали, а також які ви хочете здійснювати і на які вам не вистачає ліміту. Звичайно, ці вихідні перекази мають повністю відповідати нормі закону. Далі ми обговоримо перелік цих можливих переказів, які дозволені. В п'ятому розділі вам потрібно описати особисте запевнення про те, що ви знайомі з правилами банку, з законодавством України і в тому числі з податковим законодавством і зобов'язуєтесь його не порушувати.
Ну і в шостому розділі даємо перелік всіх документів та доказів, на яких ми писали цей лист. Вже цей готовий лист можна надіслати як в банк, так і на пошту за адресою банку, щоб його прийняли до розгляду. Якщо ви сподіваєтесь без жодних документів та конкретики переписуватися з банком в чаті і випросити збільшення ліміту, ну, навряд чи у вас така історія вийде, готуйтеся досить серйозно. До речі, якщо вам перегукується мій контент, він є корисним для вас, обов'язково ставте лайк ролику та підписуйтесь на канал, оскільки попереду ще дуже багато корисних матеріалів. Ви вже точно маєте знати, що у нас законодавство ділить будь-які грошові трансфери та перекази, по суті, на три критерії. По-перше, це підприємницькі перекази. За такі перекази платить податок бізнес. По-друге, це чіткий перелік переказів згідно статті 165 Податкового кодексу, які не оподатковуються. І по-третє, це всі інші перекази, які не підпадають під перші два критерії, і за них в будь-якому випадку доводиться платити податок. Так от, ліміт понад 150 тисяч гривень вам збільшать тільки тоді, якщо ваші перекази будуть або оподатковані офіційно, і ви це доведете банку, або ж ваші перекази не підлягають оподаткуванню згідно статті 165 Податкового кодексу. Даю вам максимально широкий перелік переказів, які повністю легальні та прозорі і не потребують оподаткування. Аліменти на дитину чи на дружину легально переказувати без сплати жодного податку. Якщо у вас великі доходи і великі аліменти, ліміт можна збільшити. Не оподатковується, крім того, поворотна фінансова допомога або ж, наприклад, надання чи повернення боргу. Проте тут варто пам'ятати, що ви не є кредитною спілкою і не є банком, тому у вас не може бути багато таких платежів. Також не оподатковуються перекази між родичами першого та другого рівня споріднення. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас великий дохід і ви надсилаєте кошти батькам чи братам чи сестрам, то можна збільшити ліміт переказів понад 150 тисяч. Звичайно, якщо ви робите перекази військовослужбовцям із волонтерськими цілями, це теж не оподатковується, але ви маєте довести походження своїх коштів і довести, що ви переказуєте їх дійсно військовослужбовцям, і тоді збільшить ліміти. Окремо хочу наголосити, що ви в жодному випадку не можете казати банку, що ви плануєте скидати там зарплату з карти на карту своїм працівникам. За це вас взагалі можуть заблокувати, оскільки є окрема процедура переказу зарплати із виплатою податків. Також ви абсолютно не можете посилатися на те, що постійно віддаєте борги, бо ви ж не є банком і не є кредитною установою, ну і не можна казати, що масово продаєте вживані речі, бо це вже виглядає як систематична підприємницька діяльність, яка теж підлягає оподаткуванню. Тому ліміт переказів з карти на карту збільшити точно можна. Є вже багато десятків успішних справ, але вони стають тільки тоді успішними, якщо у людини є добре підготовлена історія та бекграунд, як податковий, так і банківський. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.